Тут і родзинки, тут і сметана, тут і цукор, все є. І ще годину, і можна буде випікати. Олена показує тісто, яке замісила власноруч. Розповідає, робить це уже не перший раз. Проте вперше у житті готується до Великодня не вдома. До війни жінка мешкала у Краматорську, але рідне місто довелось покинути. Разом із сім'єю її прихистили в нашому регіоні. А нині, напередодні Великого свята, спільно зі своїми земляками випікає великодній хліб. Зараз ми готуємо тут пасхальні кулічі. Нас запросили наші можна сказати, сусіди, ми живемо тут у гуртожитку. І випікаємо пасхальний куліч, тому що наближається свято Великдень. За церковними настановами, саме в чистий четвер печуть святковий хліб. Навіть у такий важкий час жінки-переселенки намагаються дотримуватись усіх великодніх традицій та згадують, як проходило богослужіння у їхньому місті. Ми обычно ходили к 12 часам ночи, был крестный ход вокруг церкви, а после этого три раза вообще батюшка дал благословение, и всех ставили свои куличи, яйца крашеные, и батюшка благословлял всех на Пасху. До приготування Пасхи жінки ставляться відповідально. На кухню вийшли ще з самого ранку і встигли приготувати три види тіста. Першою до печі відправляють сирну Пасху. Но оно очень быстро готовится. Там тесто не должно, как вот в Пасхе, подходить опара. Замесили и сразу можно в формочки и в духовку выпекать на 40 минут. Продукти для випікання великодніх смаколиків надали у громаді, де проживають жінки. Ми надаємо і муку, і цукор, і маргарин, і масло, яйця, всі інгредієнти, які мають бути, родзинки, різні цукати. Останнім етапом у приготуванні є прикрашання виробів. Готові паски, кажуть жінки, обов'язково освятять у храмі.